Просто з інції. І за тиждень зібратися, вже приймати як остаточне рішення по цьому положенню. Ще одне питання. У нас сесія, сесія запланована 29 січня, по-моєму, сьогодні голова озвучив. Завдання наше, щоб комісії відпрацювали це положення, нами вже подане до сесії, і дай Бог винести на сесію його на затвердження депутатами обласної ради.